на батальйон Кульчицького. Передаємо маскувальні сітки, вареники від нашої громади Тернопільської, закрутки, буржуйки, солодощі. Велика подяка єпископу Ворсунову, який передав іграшки для діточок сюди в школу, в садик, в опасну. Всі іграшки новенькі, всі дуже ті іграшки, надіємося, принесли велику радість для тих діточок, які тут знаходяться, які навчаються. В таких умовах хлопці тут захищають. Серега, ты там будешь? Там же ты будешь, за все, что ты. Серега, тебе дякую за все.